Мир народу Божьему! Мы приветствуем всех, кто сегодня пришел посетить Revival Bible Church. И я рад, что столько много счастливых лиц. Я уверен, друзья, что наша церковь на десятке самых радостных. На самом деле это отличие. Очень приятно видеть радостных людей. Друзья, задумайтесь, что делает вас счастливыми. Почему мы радостные? Наше собрание, друзья, сегодня будет иметь особенный характер, особенную тему возвращения к основам. Мы можем радоваться по многим причинам. Музыканты, у вас очень хорошо получается, и мы за вас радуемся. И они могут об этом радоваться, это нормально. Мы радуемся за многих других братьев и сестер, которые у нас служение совершают, включая вот братьев, которые снимают на видео. Об этом можно тоже радоваться. Очень много благословенного служения в церкви. Друзья, я вам хочу прочитать текст из Священного Писания. Христос ученикам своим говорил, которые были особенно воодушевлены тем, что у них хорошо получается делать дело Божье. Но они концентрировались не совсем на том. И Христос направляет их духовный взор. Посмотрите, 10 глава Евангелия Луки. 70 учеников возвратились с радостью и говорили: «Господи, и бесы повинуются нам об имени Твоем». Христос их за это не порицает. Смотрите, что Он им говорил. «Я видел сатану, спадшего с неба, как молнию. И вам даю власть эту, наступать на всю силу вражью». То есть это нормально, это ваша власть, это ваше служение. Но продолжает он дальше, 20 стих. «Однако ж, тому не радуйтесь, что духи повинуются, но радуйтесь тому, что имена ваши написаны на небесах». Друзья, представьте, если бы вы проходили сюда в церковь по списку, и мы радуемся, да, что нас лично знает и любит пастор нашей церкви, мы его знаем, сейчас нет, и будем молиться, чтобы Господь благословил возвращение их с Европы. Да, и нам приятно, да, когда человек, которого знает вся Америка, весь мир, очень талантливый пастор и душепопечитель, когда он вам лично говорит: «Я рад, что ты есть», да. И мы думаем, как хорошо иметь отношения с таким известным человеком. Друзья, а подумайте о том, что Бог, сам Бог своей рукой ваше имя написал на небесах. И если вы в этом уверены, то нету большей причины для радости. На самом деле от этого зависит все в вашей жизни. И здесь, на земле и в будущем. Друзья, давайте сегодня об этом думать и благодарить Бога. И если кто-то в этом не уверен, пожалуйста, подойдите после собрания, мы хотим с вами об этом поговорить. Друзья, перед тем, как мы помолимся, я хочу, чтобы мы сейчас могли не просто ободрить друг друга, но сделать это в форме вопроса. Повернитесь друг к другу и скажите: «Твое имя записано на небесах?» Друзья дорогие, есть среди нас, кто первый раз посетил нашу церковь? Поднимите руку, пожалуйста. Не вижу. Вот спереди, welcome, очень рады вас приветствовать. Еще сзади есть кто-то. Приветствуем, рады видеть вас. Мы хотим ближе с вами познакомиться. Для вас очень вкусное кофе сзади, бесплатно. Оно на самом деле вкуснее, чем где-либо, потому что с любовью особенно делается. Друзья, давайте помолимся, пригласим Господа, настроим наши сердца. Отец наш Небесный, нам трудно понять, как Ты, великий Бог, который сотворил миры, все видимое и невидимое, Ты знаешь наши имена. И наше имя записано на небесах, Господь, тех, которые приняли веру Сына Твоего, который умер за наши грехи. Господь, поклоняемся Тебе, благодарим Тебя, Господь, за эту огромную любовь, что все обетования, которые мы находим, все благословения, которые написаны в Библии, они куплены для нас кровью нашего дорогого Спасителя. Помоги, Господь, сегодня нам поклониться Тебе, размышлять об этом и понимать, как нам жить, чтобы Тебя лучше прославить, Господь. Благослови это служение, Господь, сегодня нам вернуться к основам, помнить самое главное, чтобы наша радость и наше упование не строилось на чем-то временном, ложном и приходящем, Господь. Даже на хороших вещах, Господь, чтобы мы дорожили Тобой, благодарили за то, что Ты с нами, Ты верен. Ты никогда не оставишь, и доброе дело, начавшее в нас, Ты довершишь его до конца, Господь. Яви славу свою в этом богослужении, Бог наш, во имя Христа. Аминь. хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Я хочу исполнить волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты. Доброе утро, церковь. И сейчас у нас время молитвы. Можете ненадолго присесть. И я думал, о чем говорить. И классно, когда ты читаешь Библию по какому-то плану, и когда ты записываешь какие-то мысли, и Бог тебе что-то открывает. Вот Григорий подтвердит, да? Григорий, так и есть. Вот. И на этой неделе я дочитывал уже книгу Исаии, дочитал ее. И есть несколько мыслей, буквально несколько стихов, которыми бы я хотел с вами поделиться сегодня. Это я... Ой, извиняюсь, Исаия. Иеремия, Исаия уже прочитал. Иеремия. Иеремия, 32 глава, с 9 по 10 стих, и также 14 стих этой же главы я вам прочитаю. «И купил я поле у Анамиила, сына дяди моего, которое в Анафофе, И отвесил ему 7 сиклей серебра и 10 серебряников, и записал в книгу, запечатал ее, и пригласил к тому свидетелей, и отвесил серебро на весах». И 14 стих написано: «Так говорит Господь Саваоф, Бог Израиля, возьми сие записи, эту купчую запись, которая запечатана, и эту запись открытую, и положи в глиняный сосуд, чтобы они оставались там многие дни». И очень интересное место, очень духовное такое, про то, как пророк Иеремия покупает себе участок земли. Казалось бы, ну что здесь такого, да? Человек купил участок земли, зачем об этом вообще говорить? Но если мы вспомним, кто такой пророк Иеремия, и вспомним, в каких обстоятельствах происходило это все, то для себя можно что-то взять, что-то интересное. Пророк Иеремия, вы помните, что он делал? Он пророчествовал против Иерусалима. Он пророчествовал о том, что Иерусалим будет захвачен. Он пророчествовал о том, что народ уведут в плен. Он пророчествовал о том, что город будет разрушен, и люди во всем Иерусалиме ненавидели пророка Иеремию. И выше, в самом первом стихе, мы можем прочитать, что он в это время находился в темнице, в заточении, когда все эти события происходили. И это первое. Второе, что происходило с городом Иерусалимом, где находился пророк Иеремия. Он был осажден как раз-таки вавилонянами, да, вавилонским царством, и там уже был голод, там уже было все плохо, и в этих обстоятельствах человек что делает? Правильно, покупает землю. Но я могу сказать только одно, только не совсем нормальный человек может в таких обстоятельствах купить землю в городе, в котором тебя ненавидят. Ты сидишь в темнице, а этот город осаждают, и вот-вот его захватят. И знаете, это либо ненормальный человек, либо человек, который знает немножко больше, чем все остальные. Все продают, а пророк Иеремия покупает. И знаете, когда-то в 2010 году появился биткоин. Кто-нибудь, наверное, уже слышал, это цифровая валюта. И я тогда думал, ну что за ерунда такая? Вот. А сейчас я думаю, ну почему я тогда в 2010 году не купил себе по $1 там продавали этот биткоин? Вот. Сейчас он $60 000 стоит. Вы можете подумать, может быть, про какие-то акции, да, каких-то компаний, которые вы тоже думали, ну тогда надо было покупать. А сейчас уже поздно, уже слишком дорого и так далее. Я не купил биткоин, потому что я думал, что это полная ерунда, что никакого будущего у него нет, и ты даже $1 ты этот просто выкинешь на ветер. И знаете, пророк Иеремия, он все время что-то делал, чтобы показать людям, которые жили в этом городе, пророчество о будущем. Если вы читаете, несколько разных вещей ему Бог говорит, там, возьми сосуд, разбей его и скажи, что этот город будет так же уничтожен, как этот сосуд, и так далее, и так далее. И эта покупка, которую он совершил, это тоже пророчество о том, что все будет восстановлено, что цена этой земли, которая сейчас, может быть, там стоит недорого, копейки, когда люди избавляются от нее, она будет стоить много. В этом городе опять будут жить люди. То есть этим самым он говорит, не смотрите на то, что происходит сейчас здесь. Это не имеет такого сильного значения. Смотрите немножко вперед, немножко в будущее. И знаете, я вот думаю, о чем говорят мои слова, когда я общаюсь с людьми? О чем говорят мои дела, когда я что-то делаю? Людям, да, с которыми мы общаемся, о чем говорят людям деньги, которые я трачу куда-то, деньги, которые я зарабатываю, мои поступки, все, что я делаю, о чем людям, которые со мной находятся, они пророчествуют. И часто наши поступки пророчествуют о том, что нам классно жить в этом мире, очень нам классно что-то покупать, новые машины, новые земли, что-то там еще, что мы очень сильно хотим. Люди даже могут с нами особо не разговаривать, но они смотрят наш Инстаграм и понимают, чем мы живем и что мы хотим от этой жизни. И как классно, если наши дела, наши слова, наши деньги будут говорить людям, что есть вещи намного ценнее, есть Божье Царство. мы сейчас будем молиться, и я бы хотел, чтобы мы помолились за самих себя, чтобы то, что мы делаем, говорило нам, да, в первую очередь, и людям свидетельствовало о том, что есть другая жизнь, в которой ты будешь проводить вечность. И еще я бы хотел, чтобы мы вкладывали свои ресурсы в вечность, а не в эту жизнь. Потому что это действительно будет иметь цену. И даже это не будет сравнимо с биткоином, который стоил доллар, а сейчас стоит 60 тысяч долларов. Если вы сейчас маленькую каплю своей жизни, скажем так, своего времени, своих денег вложите, не знаю, в людей, которые вокруг вас, да, в Божье Царство каким-то образом, то это все вырастет намного больше. Давайте молиться за самих себя, чтобы Бог изменил наше сердце, чтобы все, что мы делаем, говорило людям о том, что есть Бог, о том, что есть Небесное Царство, есть то, куда можно вкладываться. И чтобы мы вкладывали свои ресурсы правильно, чтобы они принесли нам действительно много там, когда мы попадем на небеса. Давайте сейчас вставши, мы помолимся. Может быть, несколько, человек 10, например, из зала помолитесь, а я закончу. Не будем в этот раз по группкам разбиваться, а просто вслух, вот кто самый смелый, пожалуйста, помолитесь за себя. Господь, дай мне мудрости. Давайте вставши помолимся. Амінь. Аминь. Господи Бог наш, слава Тебе за победу, за кровь, которую Ты пролил, чтобы очистить нас от грехов. И сегодня эта кровь очищает всякого грешника. И слава Тебе, Господи, Ты не живущий на земле. То есть сегодня Ты еще являешься благодать, еще двери спасения открыты. Помнишь, Господи, еще многие войти, обрести Тебя как Твоего Спасителя, воздать Тебе славу на земле и вечно слушай Богу. Слава Тебе. Аминь. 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 Господи, Ты сегодня напомнил, что Амінь. Господь, я, Господи, прошу у Тебя прощения за то, что я, Господи, много думаю действительно о земном, Господи, о устройстве нашей жизни, Господь, о том, чтобы у меня что-то было, Господь. И это неправильно. Это все, что здесь сгорит, все, что останется здесь на земле, Господь. Дай мудрости, Господь, вот, чтобы каждый наш поступок, каждое наше слово и мысль, Господь, они были произнесены или сделаны во имя Твое, для Твоей славы, Господь, для того, чтобы, Господь, Твое Царство расширялось здесь на земле, Господь. И я знаю, Господь, что Ты приготовишь нам место, Господь, Ты обеспечишь нам нас всем необходимым, и даже более того, Господь, если мы будем усердны здесь, Господи, если будем трудиться, Ты, Господь, благословишь нас еще больше, Господь. Дай мудрости, Господи, не видеть, что сейчас происходит вокруг нас, Господи, но смотреть в будущее, Господь, потому что будущее наше только с Тобой, Господь. Слава Тебе за это. Молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. Щиро вітаю вас, сім'я Божа. Дякую Богу, що Він дозволив ще раз бути в вашій общині, радуватись з вами спасінню, яке загальне для нас. І повертаючись додому, я ще маю можливість бути у вас і прославити Бога разом. Дякую Богу за вашу участь. Бог благословив до цього часу дуже багато. Ми питань вирішили, і ще впереді Філадельфія. І надіємося, що Бог дозволить вирішити ще одне насущне питання. Ми зараз просимо і збираємо, нам потрібно вантажний транспорт, грузовий бус. Тому у кого буде бажання прийняти участь, вкласти в це діло, хай Бог вас благословить. Я розповім вірш і заспіваю пісню. І вірш, і пісня Віри Сергіївні Кушнір. Іду за Ним. Іду за Ісусом. Всерйоз іду. Без праздной трынь травы других зову служить на узком, трудном пути Его. Иду за Ним. То можна можна гітару не включати. Чуть-чуть, легенько. Окей. Вибачаюсь. Других зову служить на узком, трудном пути Его. Иду за Ним. За Ним иду, а вы? На высоту иду за Ним без сожаления. Крутой подъем не кружит головы. Вложил меня Он к высшему стремлению. И я иду за Ним. За Ним иду, а вы? Он дорог мне. Нет слов для выражения моей любви к Нему. Нет слов таких живых, как в сердце жизнь, дающая биение. И я иду за Ним. За Ним иду. А вы? Как не идти? За кем идти, скажите? Чья жизнь, чья смерть, чья проповедь правы во всем? Он Царь, Он Бог, Он Искупитель. И я за Ним иду. Иду за Ним. А вы? На сужении пути за Тобою идти Ты идешь впереди. За Тобою пойти на сужение пути. И чем ближе к тебе, тем теснее мой путь. Окунаюсь я в свет, окунаюсь я в суть. И чем ближе к тебе, тем теснее мой путь. Окунаюсь я в свет, окунаюсь я в суть. Все пылинки на мне в твоем свете видней, словно горы во тьме в блеске правды твоей. Все пылинки на мне в блеске правды твоей, словно горы во тьме в твоем слове видней. И чем ближе к тебе, тем теснее мой путь. Окунаюсь я в свет, окунаюсь я в суть. И чем ближе к тебе, тем теснее мой путь. Окунаюсь я в свет, окунаюсь я в суть. В тоске, захлебнувшись в слезах, я на черной доске, только стыд, только страх. Я на черной доске, только стыд, только страх. Я сжимаюсь в тоске, захлебнувшись в слезах. Но за кем не идти, но за кем я пойду? У кого же еще все прощения найду? Но за кем не идти, но за кем я пойду? У кого еще все прощения найду? За кем я пойду? У кого же еще все прощения найду? Ты идешь впереди, а следы твоей кровь, она все прощения до смерти любовь. Ты идешь впереди, и следы твои кровь, а она все прощения до смерти любовь. За тобою пойду, за тобою пойду. Ты слова вечной жизни даешь на ходу. За тобою пойду, за тобою пойду. Ты слова вечной жизни даешь на ходу. За тобою пойду, за тобою пойду. Ты слова вечной жизни даешь на ходу. Дорогая церковь, рад всех вас приветствовать, и слава Богу за эту церковь, за то, что это более чем церковь. Знаете, Revival Bible Church – это большая дружная семья. Ну и как в любой семье, жизнь течет. И у нас есть несколько таких маленьких объявлений. Значит, на этой неделе возобновляются домашние группы. Друзья, кто еще не был ни разу на домашних группах, как говорится, welcome. Вот здесь есть список, значит, это лидера, телефоны и приблизительно по районам города. То есть вы можете выбрать себе по месту, чтобы вам было удобно. Друзья, приглашаем всех на домашние группы. Также, друзья, следующее объявление, что у нас есть Viber, церковный Viber, и кто еще не подписан на этот Viber, просим вас, подписывайтесь, чтобы вы были в курсе всех событий, ивентов и мероприятий. Вот по этому номеру телефона. Следующее объявление, друзья, у нас со следующего, не с этого понедельника, а со следующего понедельника начинаются курсы по программированию. Вот, для подростков. И есть еще 2 свободных места. Пожалуйста, не пропустите свой шанс. Вот, детки, подростки, кто хочет научиться программировать, дайте знать, пожалуйста, подойдите к брату Вадиму Гераим. Если у нас здесь брат Вадим, пожалуйста, встаньте, если он есть. Вот он, посмотрите, этот братик, к нему подойдите, пожалуйста. Все, спасибо большое. Друзья, следующее объявление. Кому нужен будет перевод с украинского на русский? Сейчас будет проповедь на украинском языке. Поднимите, пожалуйста, руку, и к вам сейчас подойдут, и вы получите наушничек. Все, спасибо, дорогие друзья. И сейчас также будет материальный сбор. Вы можете это сделать 2 способами. Вот, либо положить это в копилочку сюда, либо по этому QR-коду. Все, друзья, больше объявлений нет. Спасибо большое за внимание. Дорога церква, мир вам. Сьогодні тема моєї проповіді або тема моїх думок, з якими я би хотів з вами поділитися, це зупинка переосмислення. Брат переді мною співав пісню про те, що ми спішимо на нашій життєвій дорогі. Хтось і слідує за Ісусом Христом, хтось не слідує за Ісусом Христом. Хто слідував і десь відстав. І тому я сьогодні хочу звернути свою і вашу увагу для того, щоб ми подумали, де ми знаходимося, куди ми спішимо. Бог зупиняє нас перед чимось великим. Іноді це приємно, коли нас Бог зупиняє. Але іноді Богові потрібно чимось серйозним, щоб нас зупинити. Втрата ближнього, проблеми в сім'ї, хвороби, втрата роботи. І тільки після цього ми починаємо задумуватись, куди я направляюся. Сьогодні історію я би хотів для вас, щоб ми разом прочитали. Вона записана Ісуса Навина, 5-й розділ. Ісуса Навина, 5-й розділ. Хочу розказати трішки перед тим, як буду читати. Хто має Біблію, будь ласка, відкрийте, чи у вас паперові Біблії, чи електронні, щоб ви слідкували. Хочу розказати трошки контекст. Перші 4 розділи розказують про те, як Ісус Навин стає полководцем або лідером ізраїльського народу. І після Мойсея він продовжує вести ізраїльський народ в Ханаан, в обіцяний край. І якщо подивитися, почитати 4 розділа перед цим, перших 4 розділа, ми можемо побачити, що ізраїльський народ досить успішно продвігається. У нього непогано все виходить. Він перемагає війська, царі, які набагато сильніші від нього. Мало того, вони доходять до Йордану, і Біблія нам уточнює, що в той момент, коли вони дійшли до Йордана, річки Йордан, вона була повноводною. Тобто дуже глибоко, дуже багато води. І Бог являє чудо. Вода розступається, і багатомільйонний народ по сухому переходить цю річку на інший берег. І нам собі, як люди, можна задуматися: вау, класно, дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже, за таку можливість, що у нас все виходить, ми так рухаємося прекрасно. Можемо вже починати підсчитувати, ага, якщо в такому темпі ми будемо рухатися, скоро будемо в Ханаані. Але у Бога були щодо Ізраїля свої плани. Він їх зупиняє. Не знаю, можливо, як я би був тоді в ізраїльському таборі, я би подумав, ну, Господи, ну реально, я бачу цей Ханаан. Нащо нас зупиняти тут? Давайте почитаємо, як Бог зупиняє ізраїльський народ. 5 розділ Ісуса Навина. «І сталося, як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем, почули, що Господь висушив воду Йордану перед Ізраїлем синами, аж поки вони перейшли, то зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу зі страху перед Ізраїлем синами. Того часу сказав Господь до Ісуса: нароби собі кам'яних ножів і пообрізуй Ізраїлевих синів знову другий раз. І наробив собі Ісус кам'яних ножів, та й пообрізував Ізраїлевих синів при Гіват-Гараоті. А оце та причина, чому Ісус пообрізував увесь народ, що вийшов був із Єгипту чоловічої статі. Усі вояки помирали в пустині в дорозі, коли вийшли з Єгипту. Бо був обрізаний увесь народ, що виходив, а всього народу, що народився в пустині в дорозі по виході з Єгипту, не обрізували. Бо 40 літ ходили Ізраїлеві сини в пустині, аж поки не вигинув увесь той народ. Ті вояки, що вийшли були з Єгипту, що не слухалися Господнього голосу, що Господь заприсягнув їм не показати того краю їхнім батькам та дати їм край, який тече молоком та медом. А їхніх синів поставив замість них, і їх пообрізував Ісус, бо вони були не обрізані в дорозі. І сталося, як увесь народ закінчив обрізуватися, то вони осіли в таборі на своїх місцях до видуження. І сказав Господь до Ісуса: сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу, і назвав те місце ім'ям Гілгал, і так є аж до цього дня. І таборували Ізраїлеві сини в Гілгалі, і справили Пасху вечері 14-го дня місяця на Єрихонських степах. А назавтра по Пасці їли вони того самого дня з урожаю того краю опрісноки та пражене. І перестала падати манна з 2-го дня, як вони їли з урожаю того краю. І вже більш не було Ізраїлевим синам манни, і їли вони того року з урожаю ханаанського краю. Першу думку, яку я би хотів з вами поділитися, це є присутність Бога. Перший вірш нам говорить, що аморейські царі були в шоці. Не просто в шоці, що вони мали страх перед Богом Ізраїля, а також і перед самим Ізраїлем. Вони були так налякані, що вони зомліли. Вони не могли нічого робити. Брати та сестри, сьогодні, коли ми слідуємо за Ісусом Христом, що ми відчуваємо у присутності Бога? Що наповняє нас, коли ми стоїмо в присутності Бога? Чи відчуваємо ми взагалі присутність Бога у нашому житті? Якщо коли ми читаємо Біблію, ми можемо побачити дуже багато разів, коли мужі Божі, коли люди Божі зустрічалися святим Богом або з ангелами, вони падали на коліна, вони зомлівали, їм ставало страшно від тої святості, яку вони бачили. Коли ми приходимо в присутність Господа, що наповняє наше серце? Які емоції викликає у нас присутність Бога у нашому житті? Можливо, ми звикли до цього, що у нас все є, ми все маємо, ми ні в чому не нуждаємося, і Бог десь там, далеко. Можливо, ми інший раз забуваємо про те, який є великий наш Господь. Що Він робить для нас? Що Він зробив для нас на Христі? І ще одне питання я би хотів задати. Чи усвідомлюємо ми роботу Бога у нашому власному житті? Чи замічаємо ми роботу Бога через Духа Святого у нашому житті? Чи ми думаємо, що це все того, що я такий красавчик, я такий розумний, я такий вчений, я зміг прорахувати дещо, щоб добре заробити? Чи відчували ви силу Божу у вашому житті? Можливо, ми так заклопотані в нашому житті, в цьому швидкому плині нашого життя, що ми навіть не замічаємо про те, як ми перемагали ті ситуації, які були вище нас, і коли були більше нас. Можливо, ми вже не замічаємо, як ми переходимо глибокі води, тому що ми спішимо. Сьогодні у нас є прекрасна можливість зупинитися і пересмислити, передивитися наше життя, позвернути нашу увагу на того, хто працює в нашому житті, хто веде нас по нашому житті, хто нас благословляє. Далі, якщо читати з 2-го вірша, Господь говорить, щоб Ісус Навин пообрізував ізраїльський народ. І я би хотів трішки нагадати, чому це треба було зробити. В Бутті, 17 розділі, 4-й вірш, там Господь говорить з Авраамом. І Бог говорить до Авраама: «Я, ось мій заповіт з тобою, і ти станеш батьком для багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє Авраам, але буде твоє ім'я Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним. І вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть. І я покладу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі та їхнє покоління на вічний заповіт. Я буду Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський та вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твоє по тобі в їх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною, поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас, і будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої. І стане це знаком заповіту поміж мною, поміж вами». І далі Господь об'ясняє. Я би хотів звернути нашу увагу на самому заповіті, який заключав Бог з Авраамом. Бог говорить: «Я буду Богом для тебе і для твоїх нащадків». Я обіцяю бути тобі Богом. Я хочу бути тобі Богом. Не просто я буду тобі Богом. Я дам тобі той обіцяний край, який я тобі обіцяю. Я буду подавати тобі все, що тобі необхідно. Все, що ти потребуєш, я тобі дам. І знову Бог каже, я буду тобі Богом. Це заповіт між Богом та Авраамом. Давайте подивимося, що очікував Господь від Авраама і від ізраїльського народу. Їм потрібно було стерегти заповіта. Не просто брати книжку і стерегти в музеї. Це мало бути записано у них в серці. Вони мали розповідати цей заповіт, всю історію свого народу своїм і наступним поколінням. Батько мав передавати синові, син мав передавати це далі. Це мало переходити з уста в усти. В уста. І не просто я буду дослівно пересказувати, я вивчу це на пам'ять, а я буду виконувати. Я буду виконувати те, що хоче Господь від мене. І на знак заповіді він каже, ви маєте обрізання. Сьогодні, на жаль, люди більше роблять акцент на самий знак обрізання. Хоча це не є головною. Головне – це заповідь між нами і Богом. Заповідь між Богом і Авраамом. Шанувати Бога, стерегти Його заповідь і виконувати Його заповідь. Повертаючись до нашого уривку, Господь зупиняє Ізраїль для оновлення заповіту. Тому що, якщо читати далі, Буття 17 розділі 14 вірш говорить, ті, хто не обрізаний, має бути убитий. Ми читали, що ізраїльський народ не обрізувався після виходу з Єгипту. Бог зупиняє ізраїльський народ для того, щоб нагадати свій заповіт. Я хочу бути твоїм Богом. Я ще обіцяю тобі дати ханаанський край. Я буду давати тобі все необхідне, що тобі потрібно. Але ти виконуєш мої заповіді. Ти стережеш мій заповіт. Ти взагалі бачиш, що я роблю для тебе, які чуда я являю перед тобою. Бог зупиняє ізраїльський народ. Сьогодні я би хотів звернути нашу увагу також на заповіт Христа. Сьогодні ми згадуємо заповіт Ісуса Христа. Я хочу нагадати, що зробив Христос для нас. Марка, 15 розділ, 16 по 27 вірш. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в приторій, і цілий відділ скликають. Вони задягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали. Радій, царю юдейський! І тростиною по голові його били. І плювали на нього, і навколишки кидалися та вклонялись йому. А коли назначали з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожного, що з поля вертався Симона Кіріянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб Христа йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище. І давали йому пити вина із мирою змішано, але він не прийняв. І його розп'яли. І поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. І була ж 3:00, як його розіп'яли, і був написаний напис про вини його, цар юдейський. І тоді розп'ято з ним двоїх розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. Сьогодні заповіт, який ми будемо згадувати, до якого ми будемо торкатися, до якого ми будемо зливатися разом з ним, нагадує нам, що зробив для нас Ісус Христос. Ісаї, 53 розділ, описує нам жахливі речі, що пережив Ісус Христос. Він взяв на нас свої немочі. Він був вранений за наші гріхи. Наша кара була на ньому. Ранами його вздоровлено нас. Ісус Христос виконав частину свого заповіту. Він не просто помер за нас, він примирив нас з Господом. 2 Коринтян, 2 Коринтян, 5 розділ, 18 і 19 вірш говорить таке. «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам на служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». Христос за нас заплатив велику ціну. Те, що ми з вами мали понести, я і ви, за свої гріхи, це зробив за нас Христос. По своїй великій любові, по своїй великій благодаті до нас, для того, щоб ми отримали вічне життя. Давайте подивимося, що Бог хоче від нас. Ми бачили сторону Ісуса Христа. Він її виконав до кінця. Він ні на одну секунду або долі секунди не задумався, коли він це робив. Він її звершив повноцінно. В Колосянам, 2 розділ, 6 по 15 вірш. «Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши впокорені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, що вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. І ви маєте в нім повноту, а він – голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що він із мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами були проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». Апостол Павло до Колосян він звертається, нагадуючи їм заповіт з Ісусом Христом. Він говорить, вкореніться. Згадайте, до чого вас було покликано. Згадайте, до якої любові вас було покликано. Згадайте, чому ви прийняли Ісуса Христа. Згадайте, що зробив для вас Христос. Далі Він говорить, стережіться всяких марнот, всякої світської філософії. Ми люди, нам притаманно, ми здатні, коли в нас все добре, забувати, кому ми належимо, хто ми є. Апостол Павло закликає колосян для того, щоб вони стереглися. Брати та сестри, нам також потрібно сьогодні стерегтися, щоб ми не заснули. Щоб в цьому такому приємному environment, такому те, що нас окружає, ми не подумали, що ми це зробили завдяки власної сили, власного розуму, власних здобутків. Далі апостол Павло говорить, що в Христі є вся повнота. Тобто в Ісусі Христі ми маємо все, що нам потрібно. В заповіті Ісуса Христа це є вся повнота. Нам не потрібно йти шукати щось іншого, якогось фейка. Те, що гарно виглядає, можливо, блистить, але воно не є настояще. Як часто в нашому житті ми можемо звертати нашу увагу не на те, що є істини, не на те, що є настояще. І яка велика гіркота, коли ми осознаємо, що ми пішли не за тим. Ми стремились не до того. Вроді би вже взяли, а воно нема. Апостол Павло говорить, що в Христі є все, що нам потрібно. І я не утрірую. В Ісусі Христі дійсно є все, що нам потрібно, починаючи від духовної сфери, закінчуючи фізичною сферою. В Ісусі Христі є всі відповіді на всі питання, які нас інтересують. Можливо, зараз ми не зрозуміємо або не отримуємо питання, але там ми отримуємо питання. Відповідь, я вибачаюсь. Сьогодні ми стоїмо перед заповіддю Ісуса Христа. Нагадування про те, що зробив Ісус Христос за нас. Ціна цього заповіту – це є кров пролита за нас на хресті. Якщо повернути знову до Ісуса Навина в 5 розділі, далі 5 і 6 вірш, розказує, що весь Ізраїль зупинився, тому що вони були обрізані. Щоб краще вам зрозуміти, що Ізраїль на той момент був залежний від Бога. І тільки від Бога. Чому, ви можете задати питання? Приведу вам приклад з Біблії. Після того, як ізраїльтяни обрізались, вони були залежні від Бога, тому що вони нічого не могли робити. Весь чоловічий рід, він не міг навіть встати. Якщо ви дома прийдіть і почитайте Буття 34 розділ. Там описується, що 2 сини Якова, Симеон та Леві, з якого почалися левити, перебили усе місто. 2 чоловік, 2 мужі перебили усе місто. Тому що то місто теж було обрізане. Чому я назвав свою проповідь «Зупинка для переосмислення»? Знову, ми читали, що в перших 4 розділах говорить, що в Ізраїля було все як по маслу. І тут Бог Ладно, Бог би ще їх зупинив перед переходом Йордана, якась річка, якийсь бар'єр є. Бог їх переводить практично під стіни Єрихону. Ви можете згадати, які там люди жили. І Бог їх робить немічними. Ніхто з чоловіків навіть не може встати. мене би охопив страх. Господи, нащо Ти нас привів? Ніхто не може стати на наш захист. Ми як на ладоні, на рівнині перед нашими ворогами, і Ти робиш це разом з нами. Ти робиш це нам. У Бога був свій план. Якщо ми далі читаємо, ні одна людина з Єрихона не вийшла і не зробила їм нічого. Тому що вони були під покровом всемогутнього Бога. Вони були в захисті під крилом всемогутнього Бога, який вів їх раніше, який перемагав численніших царів, який висушив Йордан перед ними. І в цьому моменті він їх також охороняв. У них не було вибору. Їм потрібно було смиритися з тим, що вони на даний момент вони залежні від свого Бога. Сьогодні ми також з вами залежні. Хто називає себе дитиною Божою, ми є залежними від Христа. Єфесян, 2 розділ, з 13 вірша. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він був наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, бо з обох збудувати з собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благословив мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будується духом на оселю Божу. Як я вже говорив, ми з вами залежні від Ісуса Христа. Тому що тільки в Ісусі Христі ми маємо близькість до Бога через кров Ісуса Христа. Тільки через кров Ісуса Христа ми маємо сміливість приходити в присутність нашого Бога. Завдяки крові Ісуса Христа у нас немає страху стати перед Богом, тому що за нас заплачена дорога ціна. Тому що наші гріхи прощені. Тому що наші гріхи омиті святою кров'ю. Чому ми залежні від Христа? Тому що тільки через Христа ми маємо мир. Ми можемо шукати і знаходити мир десь в іншому місці, але той мир, він є короткочасний, він є ненастоящий. Тільки в Ісусі Христі ми одержуємо той мир, який може витримати любі шторми в нашому житті, любі проблеми в нашому житті, любі ситуації в нашому житті. Мир Христовий, який живе в нас, він може нас провести. Ми можемо пройти через життєвий шторм, маючи мир серця тільки завдяки крові Ісуса Христа. Далі апостол Павло говорить, що тільки в Христі ми нове творіння. Без Христа ми ті ж самі, які були. В гріхах, грязні, достойні смерті. Якщо ми не будемо омиті кров'ю, ми помремо. Але завдяки крові Христа, завдяки заповіту Ісуса Христа, ми є нове творіння. І апостол Павло говорить, що настане час, коли ми отримаємо нове тіло. Тільки завдяки Ісуса Христа. Ось в чому проявляється залежність, наша залежність в Ісусі Христі, або залежність від Ісуса Христа. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні зупинився і переосмислив свій заповідь з Ісусом Христом. Усвідомив настоящу залежність від Ісуса Христа. Не просто казати «я християнин», а реально жити життям християнина. В Україні, я пам'ятаю, деякі люди ставали християнами, членами церкви, щоб отримати гуманітарку. Можливо, ми приходимо в церкву для того, щоб удовлетворити своє тіло. Я хочу вас, або свої якісь емоційні потреби, побачити когось знайомого, поговорити, отримати якусь допомогу. Але я хочу вас розчарувати. Ви в цьому не насититесь. Тому що ви не за тим прийшли. Ви не то шукаєте в заповіті Ісуса Христа. Ви не до кінця розумієте ту велику ціну, яку заплатив Ісус Христос за вас. Далі, якщо ми читаємо в Ісуса Навина, ви можете це, знову перечитайте вдома цей розділ. Далі говорить, що в той період перестала падати манна. Бог виконав свою обіцянку. Він дав їм. Він їх довів до того моменту, там, де вони могли вже споживати їжу з обіцяного краю. Так же само, сьогодні Бог нас веде, Він нас не залишає. Він нам подає все, що нам необхідно. І на першу очередь це для наших духовних нужд. Те, що нам потрібно. Бог зупиняє Ізраїля не просто йому так нравиться. Він каже, я сьогодні зняв ганьбу з вас, єгипетського краю. Сьогодні я з вас зняв прокляття, те, яке було на вас. Сьогодні хоче Бог зняти з нас ганьбу гріха. Господь хоче зняти це прокляття гріха з кожного із нас. Проаналізуйте своє серце, проаналізуйте свій стан, де ви знаходитесь. Можливо, вам потрібно упасти перед Богом і попросити в Нього прощення, незважаючи на те, що ви вже член церкви зі стажем. Сьогодні обично ми читаємо перед ламанням, щоб ми провіряли кожен сам себе, чи достойні ми прийняти це ламання. Господь забезпечить нас усім необхідним, те, що нам потрібно. Господь завжди поруч. Іноді нам може казатися, що «Господи, де Ти є? Чому мені боляче? Чому ти не допомагаєш? Чому в мене йде все шкереберть?» Але пам'ятайте, що Господь завжди з нами. Він далі готовий сушити воду перед нами. Він готовий охороняти нас своєю могутньою рукою для того, щоб ми прославили Його. Господь завжди в нашому серці. Він завжди в нас. Він хоче бути в нас. Він хоче бути разом з нами. Він хоче керувати нами зсередини. Він хоче використовувати нас для своєї справи. Він хоче робити через нас свої чудеса. Він хоче через нас розширяти свою славу, своє царство. Сьогодні Господь через свою жертву промовляє знову до нас. Дивлячись на вино, дивлячись на цей хліб, ми можемо побачити, з своєї сторони Ісус Христос зробив все. 100%. До кінця. Ніхто не може сказати, що чогось не вистачає. Давайте подивимося на свою сторону заповіту. Чи до кінця ми виконуємо те, що ми обіцяли Ісусу Христу? Чи живемо ми так, як хоче цього бачити Ісус Христос? Перед нашою молитвою хотів залишити 3 висновки, що ми запам'ятали. Перше, згадайте свій заповіт з Христом. Згадайте, що ви говорили. Згадайте, що ви обіцяли. Згадайте, на що ви підписувались перед Ісусом Христом. Друге, це пам'ятайте свою залежність від Ісуса Христа. Не потрібно вириватись з руки Ісуса Христа і казати, я можу сам це зробити. Не зробите. Я думаю, ви багато можете, дивлячись на своє життя, хто постарше, хто помолодше, побачите, що коли ми старалися робити своїми руками, що самі, було ще гірше. Пам'ятайте свою залежність від Ісуса Христа. І третє, дякуйте Богові за Його роботу у вашому житті. Споглядайте чудеса Божі у вашому житті. Можливо, вони не є якісь такі величезні, наподобі якогось зцілення чи щось іншого. Але того, що ви сьогодні тут, того, що сьогодні ви живі, це вже є велике чудо. Завдяки крові Ісуса Христа. Амінь. Будемо молитися. Ісус, я дякую Тобі за Твою жертву. Я дякую Тобі за спасіння, яке Ти зробив для мене на Голгофському хресті. Господи, я дякую, що Ти звершив цей заповіт до кінця і повноцінно. Я дякую за Слово Твоє, яке я можу читати, Господь. У ньому є все, що мені необхідно для мого життя. Господи, в Тобі є все, що необхідно для мене. Допоможи мені, Ісус, іти за Тобою. Допоможи, Господи, не дивитися на щось таке, яке не є настояще, яке не приносить збудування, яке не приносить добра, а щоб мій зір був завжди на Тобі. Допоможи, Господи, в моєму житті споглядати Твою славу, Твої чудеса і Твою силу. Господи, допоможи, щоб я в своєму житті осознавав, бачив, Господи, Твою присутність. Щоб дух мій, душа приходили в трепет перед Тобою. Щоб я віддавав славу Тобі за те, що Ти зробив для мене, за ту велику ціну, яку Ти заплатив за мої гріхи. Я дякую Тобі, Господь, за це. Амінь. Друзья дорогие, мы будем приступать к этой заповеди, которую мы слышали. Я думаю, очень хорошо нас Богдан подготовил к этому рассуждениям. На самом деле это поклонение в духе сейчас будет происходить. Для кого этот стол сейчас, друзья? Для тех, кто любит Иисуса Христа. Мы знаем текст сердцем своим, нам очень дорог, Римлянам 8:28. «Ибо любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Друзья, какое это благо? Что самое дорогое Бог хочет дать нам благо? Из этого текста очень важно И ясный вывод мы видим – быть подобными образу Сына Его. То есть стать больше похожими на Христа. Его характер, чтобы в нашей жизни был. Друзья, откуда ты знаешь, если сегодня вы планируете участвовать, что вы любите Христа? Как сказать, на самом деле я люблю Христа, но я хочу на небо, но мне нравится христианская мораль, общение. На самом деле люблю я Христа. Друзья, Христос сказал, что если вы меня любите, то тогда вы соблюдете заповеди мои. То, о чем мы сейчас слышали, тогда мы живем Христом. Он в нас. И самый простой тест, который для нас здесь, в первом послании к Коринфянам, где говорится об этой заповеди, испытывать самих себя и дальше, верили мы. Друзья, это вопрос, как мы живем на самом деле. Смотрите, 11 глава 1 Коринфянам, апостол Павел говорит, каждый раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Друзья, то есть имеется в виду не только словами мы возвещаем смерть. Поэтому, когда мы выходим отсюда, и перед нами искушение, какой наш выбор? Мы выбираем Божью сторону, любя Его заповеди, мы побеждаем, или мы поступаем по-своему. То есть отношение практическое ко Христу, к Его ценностям, к Его заповедям. Входим ли мы в Его победу? Друзья, мы живем в такое время, поколение наше сегодня христианство, это эра, в которой мы находимся, на самом деле самое благословенное. Мы так много слышим проповедей, мы так много знаем. Наверное, никогда христиане столько не знали, не имели такого доступа к хорошему богословию, наставлениям. Помните, когда Христос был перед голгофскими страданиями? И очень трудное время было, трудный час борьбы. Что, помните, Он сказал ученикам Своим, нужно делать? Сколько нужно еще прочитать? Сколько нужно еще прослушать проповедей, чтобы не впасть в искушение? Христос говорит, бодрствуйте и молитесь. Как мы живем, то есть то, о чем мы слышали, друзья. Поэтому... Я не умоляю, для нас очень важно слово, мы им живем, но практика и молитва, в зависимости от Бога, это выражение нашей любви к Богу. Поэтому мы читаем саму заповедь, Христос нам говорит через апостола Павла, 24 стих, «И возблагодарив, как это Христос сделал и нам оставил, преломил и сказал, примите, едите, сие есть тело мое, за вас ломимое. Сие творите в мое воспоминание». Друзья, ключевые слова, я хочу, чтобы мы обратили внимание, «за вас ломимое». Этот хлеб, который мы сейчас будем вкушать, это Христос отдал свое тело за нас. То есть на самом деле все, как мы слышали уже, все сделано для нашей победы во Христе, для нашей радости духовной, для нашей близости с Богом. Друзья, поэтому мы сейчас просто будем благодарить Бога и помнить, что мы должны вменять себе, что мы мертвые для греха. Эта победа нам приобретена Христом, поэтому мы просто будем сейчас поклоняться Ему за это. Те, которые любят Христа, кто знает Его лично, кто заключил завет с Господом через водное крещение. Поэтому братья сейчас пройдут вперед, и мы, повторяя эту заповедь, которая для нас дана и оставлена самим Иисусом Христом через апостола Павла, мы таким же образом будем молиться. Господь, благодарим Тебя сердечно за то, что вновь мы вспоминаем, Ты сделал для нас. Ты страдал за меня и за каждого, кто находится в этом зале, кто верой принял Тебя как своего Спасителя. Господь, благодарим Тебя, что мы дети Твои, сыны Твои, мы часть тела Твоего, церкви Твоей, искуплены Тобой, мы оправданы, названы новым творением, священством святым. Мы Твой народ, Твой удел, Господь. Благодарим Тебя, что мы имеем все необходимое для жизни и благочестия. Нам только нужно держаться этого, Господь. Благослови нас, Господь, чтобы сейчас, поклоняясь Тебе, нам на самом деле воздать Тебе славу. Благодарить Тебя, что это Ты сделал за нас, Господь. Благодарим Тебя за эту остановку в жизни нашей. Помнить, что в этом основа, в Твоих страданиях. Это сущность Евангелия, нашего прощения, нашей свободы, нашей чистой совести, нашей силы для победной жизни. Во имя Христа благослови это хлеб и каждого участвующего наш Господь. Аминь. В заповеди Господней участвуют все члены Церкви Христовой, которые свободны от греха, которые живут для Его славы. Change my heart. Братья и сестры, мы, встав, выслушаем вторую часть, где говорится о крови Иисуса Христа. Стих 25, 11 главы, послания к Коринфянам 1. «Также и чашу после вечери. И сказал, сия чаша есть новый завет в моей крови. Сие творите, когда только будете пить в мое воспоминание». Мы знаем, что завет всегда заключается между двумя сторонами. Он не бывает односторонним. Поэтому, снова проверяя свою любовь ко Христу, это то, что Он от нас ожидает. Он сделал все, Христос, Он обещает все, Он обещает прощение, Он обещает заботу, Он Отец наш. И с нашей стороны, наша сторона ответственности – это любить только Его, пользоваться только Его силой, прибегать к Его крови, знать, что нет другого имени под небом, жить только Христом. Друзья, на самом деле так просто, такая благословенная зависимость. И даже больше, Слово Божие говорит, если мы неверны, Он пребывает верен, Он будет нас поднимать, Он восстанавливает нас. Будем благодарить за этот источник силы в крови Иисуса Христа. Господь, нам трудно осознать, как Ты вступил в завет, в союз с нами людьми, которые заслуживали смерть. Потому что все согрешили, лишены славы Божией. Нет праведного ни одного, никто не ищет Бога. Но Ты нашел нас, Ты поднял нас, Ты принял нас, Господь. Ты пробудил нас к новой жизни. Благодарим Тебя за дар веры, за дар спасения, Господь. Мы просим Тебя только одного, Господь. Сам продолжай восстанавливать свой образ в нас, Господь. Мы хотим, чтобы слава была только Тебе. Помоги нам любить Тебя больше и сознавать, что нет больше ничего в этой вселенной достойного нашей любви, нашего сердца, Господь. Поэтому благодарим Тебя, что Ты купил нас, Господь, и мы с радостью обновляем свое посвящение Тебе. Веди нас, Господь, укрепи нас для славы Твоей. Мы хотим Твое имя распространить и рассказать другим, которые не знают о Тебе. Помоги нам смерть Твою возвещать в своей жизни, Господь, что Ты сделал нас новыми, воскресил для новой жизни. Благослови, просим Тебя, это вино и каждое сердце, Господь, участвующее, чтобы этот завет сейчас был обновлен и посвящение утверждено для славы Твоей во имя Христа. Аминь. В вине участвуют те, кто участвовал в хлебе. Друзья, встанем, прославим Господа в молитве. Отец наш, воистину Ты горшечник, а мы глина. И мы знаем, что только взирая на Твою славу, только ценя Твой подвиг, Господь, держась Тебя искренним сердцем Твоей истины, Твоего откровения, Господь, следуя Твоим путем, будучи верный Твоему завету, Господь, Ты будешь продолжать реставрировать наши сердца. Господь, яви свою славу в нашей жизни, в нашей церкви, в наших семьях, так, как хочешь Ты, да будет Тебе единому благодарность и слава, Господь, и посвящение наших сердец, Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Слава Богу за сьогоднішній день, за те, що ми мали можливість бути тут. поклонятися Богу разом, мати спілкування, побачити просто один одного і просто порадіти, що ми можемо бути тут. Правда християнського, взагалі духовного життя така, що, як сьогодні в одній із пісень було сказано, що чим ближче ми до Христа, чим ближче ми до Нього, тим вужчий стає наш шлях. І це правда, тому що це завжди буде торкатися наших пріоритетів. Кому ми будемо служити? Собі, своїй власній плоті, чи зрощувати наш дух? Це завжди буде вибір наших пріоритетів. Наше служіння, воно підійшло до завершення, можливо, тільки ця частина, і ми будемо мати продовження в міністрі холл. Тому, будь ласка, не залишайтеся, не йдіть додому, майте спілкування і помолимо, щоб Бог благословив цей час разом в спілкуванні, в їжа, яка була приготовлена. Давайте помолимося. Ісус наш хороший, дякуємо Тобі за цей час разом, коли Ти сьогодні навчав нас, коли ми мали можливість поклонятися Тобі, Господь, нагадати, відновити в своїй пам'яті, Господь, наш заповідь з Тобою, нашу частину, нашу відповідальність. Ти завжди залишаєшся вірним, Господь, в своїх обітницях. Допоможи нам через Твою благодать також бути вірними Тобі у всьому. Де ми перебуваємо, чи це вдома, чи це на робочому нашому місці, пам'ятати, хто є ми, являючись тими, хто презентує Тебе на цій землі, Господь. Ми молимося, щоб ця частина, коли ми будемо разом, вона була благословена Тобою. Щоб спілкування, воно було насичуюче, збагачуюче один одного. Господь, дякуємо Тобі за цю їжу, яку Ти приготував для нас. І ми молимось, Боже, щоб наступний тиждень, Господь, Ти прийшов з нами, і ми трималися за Твою міцну руку. В ім'я Ісуса. Амінь. Стойку.